Віталіна Гран-прі! Кожен такої категорії ми знаходимо унікальні таланти. І ми вітаємо Віталіну з перемогою і просимо, щоб наш чудовий фотограф в своїй категорії ти отримав гран-прі. Ми сьогодні дуже нагороджуємо наших учасників. Надіємося, що в них буде щасливе творче життя і вони будуть разом з нами будувати нову, красиву, вільну країну.